Це стихійне сміттєзвалище, розташоване неподалік заводу газорозрядних ламп. Поруч засіяні поля, трохи далі – житлові будинки. Нині тут поодиноко валяються черепи та кістки великої рогатої худоби. Два тижні тому їх було близько півсотні. До цього це могли бути не просто кістки, а так само якісь м'ясні тканини тут лежати. В першу чергу це є збудником якихось хвороб, інфекцій. Якщо тварини, якісь собаки чи коти, які приходять сюди із саме сільотепних територій, з наших будинків, вони можуть тут і харчуватися цими рештками. Із двох сміттєзвалищ, що розташовані поруч, зібрали близько 200 черепів великої рогатої худоби. Керівник обласної держпродспоживслужби каже, рештки здали на переробний завод. Після їх збою була проведена дезінфекція, територія була піддана орошенню хлоєним вапном і аеспо, дезінфекційні засоби, для того, щоб не унеможливити розповсюдження можливої інфекції. Проте черепа були оброблені, на них не було тканинних м'язів і ніякого гніяння не було. За бирками знайшли власників забитих тварин. Інформації про людей, яким продали худобу, вони не знають. Домовилися, руки пожали, посадку відвели, забили, сюди привіз те, що потрібно, забрав, те, що йому не потрібно, розробив і викинув на найближче сміттєзвалище. Рештки прибрали, а промислове та побутове сміття залишилося. На ділянці валяються поліетилен, мішки з-під цементу, скло, побиті унітази і не тільки. Неправильно захоронене і неперероблене сміття шкодить навколишньому середовищу, каже Микола Рябика. Вони змішуються і таким чином негативно впливають на підземні води, на ґрунти. В першу чергу ми бачимо те, що тут розташовуються поруч сільськогосподарські угіддя і так само поля. Пластикові відходи можуть впливати на життя птахів, можуть впливати на життя тварин, які мешкають в сусідньому лісі. Територія, де знайшли сміття та рештки тварин, належить Супрунівській сільській раді, каже Геннадій Пікуль. Ну не наша це територія, це територія Гужулівської сільської ради. Територія та на сьогодні не розмежована, але за документами, які сьогодні існують діючі, це територія не Супрунівської сільської ради. Не входить ця територія і до генплану Гожулівської сільради, розповіла телефоном її голова Тетяна Литвин. Хто має вивозити сміття, вирішуватимуть через тиждень, коли землевпорядник Супрунівської сільради вийде з відпустки. Ірина Соляник, Валерій Пашнін, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.